українці отримають додаткові переваги після того, як нові правила перетину російського кордону за закордонним паспортом наберуть чинності. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Нововведення допоможе зменшити черги на кордоні, бо дані, зазначені в закордонному паспорті, уже внесені до єдиної бази. Крім того, це дозволить прикордонникам виявляти порушників закону, зокрема тих, хто не платить аліменти. Декілька років тому назад ми перейшли на практику, коли росіяни в'їжджають до нас по закордонних паспортах. Зараз так само українці будуть їхати, маючи закордонний український паспорт. Так, як діє з всіма країнами світу. От точно таку форму тепер буде діяти з Російською Федерацією. Не треба ускладнювати. Особливо це стосується проблеми дітей. Діти, які виїжджали після досвіду про народження, де немає ні фотокартки, нічого, це була реальна проблема. Ми відзначали не один випадок, коли ці діти потім не знали, де вони знаходяться, куди їх вивезли. Із 1 березня наступного року українці зможуть виїжджати у Росію тільки за закордонними паспортами. Таке рішення прийняв уряд 18 грудня. За словами прем'єр-міністра Олексія Гончарука, це посилить безпеку і зменшить час перевірок на кордоні. Зараз українці можуть перетинати кордон з РФ з внутрішнім паспортом або з свідоцтвом про народження. Після того, як стануть чинними нові правила, за цими документами можна буде тільки повернутися з Росії. Білими нитками. Музичний марафон під такою назвою провели у центрі Києва. Музиканти, волонтери і військові виступали на підтримку 3 підозрюваних у вбивстві Павла Шеремета. Вимагали від правоохоронців і слідства, аби ті або надали прямі докази причетності затриманих до злочину, або відпустили їх. Протягом 10 годин на сцені виступили більше 20 українських музикантів. З Пашкою дружив. Із Павлом дружив із середини 90-х. Я теж з Мінська, як Шеремет. Із Андрієм дружу з 2008-го чи 2009-го року. Я вже й не пам'ятаю. У мене не вкладається в голові нічого з того, з тим речами, які зараз інкримінуються Андрієві та іншим. Особисто я не маю жодного відношення до цієї трагедії, яка пов'язана із загибелью Павла Шеремета. І, звісно, повністю не винен. Справа від першої до крайньої літери брехлива. Я впевнений, що ми доведемо цю справу до кінця, вийдемо, повернемося до всіх сімей і дітей. І істинні винуватці цього діла будуть покарані. Роман Сущенко, Едем Бекіров, Володимир Балух та інші. 10 звільнених політв'язнів повернулися напередодні до Києва після реабілітації у Латвії. Крім лікування, у Ризі вони намагалися всіляко привернути увагу європейців до війни в Україні. Українці зустрілися з головою Сейму Латвії, а також брали участь в акціях на підтримку співгромадян, яких досі утримує Кремль. Із початку агресії Росії в Криму та на Донбасі Латвія підтримує офіційний Київ на дипломатичному рівні. Крім того, постійно запрошує військових, дітей загиблих на Донбасі героїв та політв'язнів на реабілітацію. Психологічно я бачив, що у багатьох поліпшився стан. Навіть ті, коли ми з вами зустрічалися в Феофанії, люди, які зазнали через тортури значних втрат здоров'я, то зараз видно, що вони трошки вже оклигали, вже почуваються ліпше. От. І найголовніше, що як радили наші українські психологи і лікарі, так і там, що вдалося, наприклад, мені поїхати з родиною, тобто в колі родини побути, поспілкуватися, походити на ці процедури. От. Ну і так трошки вже перед Новим роком почувається трошки краще. Одним з основних завдань для нас було показати латвійському народу, усьому світу, яка Росія імперія, що цей агресор чинить, і чому у тюрмах Кремля досі утримують багато наших людей. Також просили, аби наші партнери і далі підтримували Україну, допомагали у звільненні політв'язнів. Божественну літургію українською мовою відслужили у Стамбулі. Її присвятили Святому Миколаю. На службу прийшли представники української діаспори, дипломати та місцеві мешканці. Парафіянам розповіли про життя Святого Миколая і його вплив на християнство. У Стамбулі літургії українською мовою проводять досить часто, зокрема у храмі Святого Миколая раз на місяць із благословення Вселенського патріарха Варфоломія. Служба українською мовою церкви Святого Миколая, яка належить Вселенському патріархату, відбувається вже протягом кількох років на щомісячній основі. Нам дуже приємно, що з кожним місяцем українці все більше і більше починають відвідати цю церкву.
тому що це допомагає нам культивувати нашу культуру, продовжувати наші традиції,